Привіт, я Тетяна, і сьогодні я покажу вам, як я оформляла отвір для зіпера в Dagmar Zipper светрі від Petit Knit. Як бачите, светр ще не закінчений, я відзвітую по ньому трошки пізніше, але поки що я покажу вам свій процес. Справа в тому, що в описі від Petit Knit немає візуальної ілюстрації цих кроків. Для мене це було розчаруванням, тому що вона пояснює доволі прості моменти в описі, але не пояснює, як робити отвір, обробку для нього, як його прошивати. Точніше, в неї є словесний опис, і він доволі непоганий. Але знаєте, в таких речах, принаймні я в'язала таку річ перший раз, і мені би дуже би стали в нагоді відео по цій темі. Я розумію, що можна знайти в інших майстринь, так, але все-таки, якщо це дизайн Petit Knit, то я вважаю, що вона мала би це все показати сама. В крайньому випадку вона могла дати посилання на відео якоїсь іншої майстрині. Я не знаю, чи це так можна насправді, але наразі не було від неї жодного відео по цій темі. В неї є інший дизайн, який називається Zipper Sweater, але там інша обробка для зіпера. Я передивилася її відео для Zipper Sweater, але не все мені там підходить для цього дизайну. Тут все-таки обробка зроблена по-іншому. Я б сказала, що вона дещо добротніша, ніж у Zipper Sweater. З іншої сторони, я бачу в ній недоліки. Принаймні, два недоліки приходять мені на думку. Але я про це розкажу у своєму наступному відео. Якщо вам цікаво і ви би хотіли мене ще якось побачити у своїй стрічці, підпишіться. А так, я не наполягаю. В цьому відео я не викладаю жодного моменту з її опису, я не розкриваю її опис. Я не говорю про цифри, я не говорю про інші моменти в прив'язанні цього светера. Я говорю лише про отвір для зіпера. Тобто я вважаю, що я не порушую авторські права, я просто показую свій процес без розголошення особливо деталей. Показую в загальних рисах. Якщо ж у вас є аргументи на користь того, що я порушую авторське право, напишіть мені в коментарях. Мені треба про це знати, тому що якщо я не права, я маю виправити свою помилку. Я вважаю, що цей майстер-клас підійде не лише тим, хто в'яже саме цей дизайн. Цей підхід можна використати в інших моделях тільки так. Він не є специфічним саме для цього дизайну. В загальних рисах про що цей майстер-клас? Будуть набиратися петлі вздовж вирізу для цього зіпера, і потім на основі цих петель буде прив'язуватися подвійна планка, до якої буде прошиватися сам зіпер. І завершальний етап – це прошивання зіпера, а всі деталі по цим моментам вони будуть в наступних фрагментах цього відео. Тому зараз ми переходимо до предметної зйомки на столі. Я зараз дуже грубо намалюю. От в мене є деталь спинки і деталь переду. І перш за все я набираю петлі вздовж лінії горловини. Отут я набираю петлі і прив'язую до гори високий комір. Вздовж цієї горловини я прив'язала високий комір, але перш за все я хочу сказати, що коли я набирала петлі для коміра, я з іншої сторони прикладала тросик. Це можуть бути і кругові спиці, і тросик, і контрастна нитка. І коли я набирала ці петлі, я з виворотної сторони обвивала цей тросик. Тобто в мене є петлі основні коміра, і є отут ще такі от петлі, як петлі, заготовка для петель. З виворотної сторони для кожної петлі основної є тіньова петля, з якими ми потім будемо з'єднувати ці всі петлі. Я надіюсь, це не забагато деталей по опису, але мені доведеться про це розказати, тому що це все входить в обробку отвору для зіпера, по суті. Отже ж мій зіпер буде вздовж цієї лінії. Так що рано чи пізно ви дізнаєтеся. Після того, як ми набрали петлі, ми вив'язуємо в довжину потрібну нам висоту коміра, але враховуйте, що він складається удвічі. Потрібна висота помножити на 2. Але якщо краще мати при собі вже зіпер, щоб оцінити, яка висота потрібна від нижньої точки до вищої точки горловини, щоб зіпер вписався. Бо якщо у вас коротший трошки зіпер, то вам доведеться підганяти висоту горловини під висоту зіпера. Я покажу схематично, як виглядає мій перший крок.
Я вирізала сам тулуб, в мене є спинка і перед, і я вздовж петель горловини, отут, ззаду і переду набрала петлі і прив'язала догори. Це мій високий комір. Я буду його потім згинати вдвічі. На цьому етапі я підбираю петлі вздовж оцього от отвору. Отвір, який буде вставлятися блискавка. Починаю я з лівої сторони, і я набираю петлі вздовж цієї лінії. Потім я набираю петлі вздовж середини. І потім я набираю петлі вздовж правої сторони цього отвора. Це мій перший крок. Робота починається з лівої сторони, вздовж оцього от краю, розрізу. Я буду набирати петлі. Тут в мене ще центральна секція і є ще права частина. Тобто я наберу петлі вздовж всієї цієї частини. Петлі я буду підбирати спицею меншою за основний розмір. І я буду набирати їх з кроком одна петля з одного ряду. У мене є гарні краєві петлі, і в мене є виворотний ряд. Я можу набирати з виворотних петель зсередини. І з місця між краєвою і виворотною петлею я так само можу набирати. Ну, я буду набирати між краєвою і виворотною петлею. Починаю з цього місця. От краєва. І от виворотна. І я беру між ними. Ну, знаєте, не просто. Було б простіше брати з виворотних, прям зсередини. Можна було і так робити. Але я так буду зараз підбирати петлі аж до середини вирізу. Так, вертикальну ділянку я зробила. Тепер треба обережно набрати петлі для цієї горизонтальної ділянки по центру. І тут я піднімаю петлі так, щоб вони вписувалися в загальну картину. Догори ногами мої петлі зараз, тому що я в'язала згори донизу. І я між цими петлями набираю петлі. Тут в мене петля, догори ногами, я набираю з цього проміжку. Здається, так. Дирочка, мені не подобаються дирочки. Чому тут дирочка? Я не хочу дирочки. Може так краще попробую, щоб тільки дирочки не було. І так утворюється отвір. Там, де горизонтальна ділянка, ми протягаємо петлі між петлями. Просто треба визначити рівень, на якому я буду набирати петлі, і тоді вже дотримуватися цього рівня. Я вважаю, що я закінчила горизонтальну ділянку. Зараз я піднімаюсь догори по правій стороні вирізу для блискавки. Що тут в мене є? Я, мабуть, пропущу оце місце з перехрещенням. Тут буде дирка. Я не хочу акцентувати увагу на ній. Я йду догори над нею. Відчувається, що тут пропущена петля. Тут насправді петлю можна підняти з цього місця. Я дещо не звернула увагу. Я підніму з цього місця петлю. Це місце я пропущу, тому що воно прям занадто торчате. І тепер я буду підніматися догори. Буду набирати петлі між краєвою і першою петлею основною. Аналогічно до іншої сторони. Піднімаю, нагадую, в кожному ряду беру по петлі. Тепер я розподілю набрані петлі на 3 ділянки. Петлі з лівої сторони будуть в мене на окремому тросику, і спиця дивиться донизу. Тобто тут в мене може бути заглушка з цієї сторони, а тут в мене буде вже спиця. Потім оці центральні петлі в мене будуть на шкарпетковій спиці, і петлі з правої сторони в мене так само будуть на спиці. Я вставлю тросик. І так само заглушка з цієї сторони, а з цієї сторони спиця. Ну так. Я криво малюю через те, що я дивлюся на екран телефона, а не на аркуш. Одним словом, я розподіляю ці петлі. Так, сюди я прикріплю додатковий тросик за допомогою з'єднувача, конектора. Так, і притягну я його
От мої центральні петлі, тут вони закінчуються, здається. Ну так, от мої центральні петлі. Я витягаю його перед цими петлями. Протягнула, відкручую. Можна вкрутити спицю, можна вкрутити заглушку, тому що робота починається з центру, тобто з тих петель, що я зараз буду перезнімати. Ліва частинка в мене на окремому тросику. Центральну частинку перезнімаю на шкарпеткову спицю. Я відкручу конектор, вкручу спицю. Я можу і просто заглушку вкрутити, але нам знадобиться спиця саме з цієї сторони. З іншої сторони я вкручую заглушку. Беру шкарпеткову спицю мого номера 3,5 в мене. І центральних Х петель я переношу на шкарпеткову спицю. От мій центр. І ці петлі правої частини горловини я залишаю на тросику. І після того, як я набрала всі петлі по периметру отвору для блискавки, я обрізаю нитку. Тому що робота почнеться вже знизу отвору. Починаю в'язати. Я беру нитку від своїх мотків основних. І оця спиця, вона допоміжна. Я перший ряд починаю з нею, але потім вона вийде з роботи. Так, я беру цю спицю, яка в мене з лівої частинки торчить. Тут я зараз буду робити початок подвійної в'язки, подвійного полотна, як воно називається грамотно. Я прив'язую лицьову. Після цього я формую ще одну петлю за допомогою Backward Loop Method. Це, мабуть, я не знаю, як це перекладати, це метод зворотньої петлі. Я вже недавно дивилася цей термін і от уже забула. Відео немає, як я вже казала, тому я по тексту це все в'яжу. І я повторюю, я прив'язую лицьову, і я утворюю нову петлю формую петлю за допомогою Backward Loop Method. Лицьова, і робимо нову петлю. Лицьова, нова петля. Лицьова, нова петля. Лицьова, нова петля. І остання просто лицьова. Цю спицю можна вже відкласти в сторону. Тепер я повертаю роботу. Так, і оцю от спицю з іншої сторони я беру в роботу. Я обернула роботу. Першу петлю я перезнімаю як виворотну, нитка перед роботою. Після цього я прив'язую оці утворені петлі наступним чином. Я їх прив'язую лицьовою, а наступну петлю я переношу на іншу спицю, не прив'язуючи як виворот. Тобто у нас починається подвійна резинка, подвійне полотно. Нову петлю я прив'язую лицьовою, оцю перезнімаю. І так далі. Так, це остання? Ні, це не остання. І останню петлю я перезнімаю з ниткою перед роботою. Повертаю роботу. Це третій ряд, і тут починаю прив'язувати петлі з правої спиці, які вже знаходяться на вертикальній ділянці. Тобто я перезнімаю петлю на ліву спицю, і я прив'язую дві петлі разом лицьовою. Так. Дві петлі разом лицьовою. Після цього в нас іде подвійне полотно, перезнімаю, прив'язую, перезнімаю, прив'язую. І після цього я прив'язую дві петлі разом за задню дужку. Тобто
По суті, оці петлі планки, вони покривають ті петлі, які ми включаємо в планку. Після цього я розвертаю роботу і пров'язую цей ряд, як попередній виворотний ряд, тобто оці виворотні я перезнімаю, а лицеві я пров'язую. Так, після цього я повторюю те, що ми робили. Переношу з цієї ділянки петлю до центру, прив'язую її лицьовою, прив'язую до кінця порожнистою резинкою. І з цієї сторони я пров'язую 2 петлі разом за задню дужку. І таким чином я ще пров'яжу 4 ряди. В плані я ще по 2 петлі з кожної сторони включу в планку через оці скорочення. На цьому етапі ми перейдемо до обробки тільки правої частини. Тут ми пров'язали трошки планки. Тепер ми переходимо до цієї ділянки. І будемо вив'язувати тільки праву частину. Цей ряд. І тут я вже пров'язала невеличку ділянку планки для зіпера. Так, тут я перезнімаю все ще петлю, я пров'язую їх разом. Лицьовою. Після цього я перезнімаю виворотну, пров'язую лицьову, перезнімаю виворотну, пров'язую лицьову. Скільки в мене тут петель? Ще раз одну перезнімаю. Це у мене середина планки. Тобто так, в мене на цій центральній частині непарна кількість петель. Ми ніби ділимо її на 2. Звісно, вона на 2 рівно не поділиться. І по суті, оця петля, що зараз в мене на лівій спиці, це центр моєї планки для зіпера. Отут я буду робити розподіл петель. Ці петлі лишаться в мене на тросі, і я їх не буду поки що включати в роботу. Вони у мене будуть відпочивати, так би мовити. І в роботу повертається шкарпеткова спиця. А ця спиця буде відпочивати, її можна закріпити чимось. Тут можна вже заглушку зробити, щоб воно не заважало. Ну, я поки що спробую без заглушки. Подивлюся, як воно буде. Тепер прив'язую петлі наступним чином. Це я перезнімаю. Тут я так само перезнімаю, але нитка в мене вже перед роботою. І я згідно опису цю петлю закидаю на цю петлю, нібито закриваю її. Після цього я прив'язую лицьову, переношу наступну виворотну з ниткою перед роботою, не прив'язуючи. Лицьову переношу з ниткою перед роботою, не прив'язуючи. І тепер я прив'язую останню петлю планки, так званої, з першою петлею, яка йде за нею. Так, як і раніше. Тобто, якщо з самого початку в мене була непарна кількість петель для цієї планки, то тепер в мене з одної сторони буде 6 петель, і з іншої сторони 6 петель. Оту центральну ми якби закрили. Я розвертаю роботу і далі я вив'язую схожим чином. Я перезнімаю виворотні і прив'язую лицьові. Наступний ряд виворотні перезнімаємо з ниткою за роботою, поки ми не доходимо до останньої петлі. І цю лицьову останню ми прив'язуємо з наступною петлею на спиці правої частини петель. Ну і таким чином я прив'язую далі. Виворіт я прив'язую порожнистою резинкою. Виворотні перезнімаються, лицьові прив'язуються, а з лицьової сторони я так само прив'язую все резинкою порожнистою до останньої петлі, і останню петлю я прив'язую лицьовою разом з наступною петлею. Тобто в кожних 2 рядах я паралельно з прив'язуванням порожнистої резинки залучаю до планки одну петлю, набрану вздовж горловини.
І таким чином я в'язала оцю подвійну планку, поки не залучила до неї всі петлі, які набрала вздовж краю горловини. І останній мій ряд був виворотний, тобто я прив'язала лицьовий, прив'язала в цьому лицьовому ряду останню петлю, яку я набрала. Після того я повернула роботу і прив'язала ще виворотний. Тепер оцей ряд – це вже закриття. Зараз я закрию петлі італійським способом, але закрию тільки петлі планки. Тут 6 петель в мене. Тому що ці петлі коміра мені потім знадобляться для того, щоб зігнути його вдвічі. Тетяна з майбутнього розказує вам про свої результати. Я би порадила не закривати вам петлі накладки, коли ви дійдете до кінця коміру. Наступний раз я би не робила італійське закриття відразу, а я би продовжила цю смужку далі, щоб потім її можна було прошити і приховати оцей зіпер з виворотної сторони. Може навіть не до самого кінця вирізу. В житті я навряд чи буду розстібати це все до самого кінця. Проте так, щоб уже було гарно, то можна і до кінця. Просто зробити все-таки накладку з цієї сторони, бо без неї якось воно виглядає незакінчено. Хоч воно все доволі гарно по результату виглядає, так? Але оце, як на мене, незакінчений момент по опису, але його можна було б зробити ще краще. Це маленьке мишенятко. 5 грамів. Я обрізаю нитку, кінчик невеликий лишається у мене. Я завжди собі якісь занадто довгі кінчики лишаю. Краще перестрахуватись, ніж не дострахуватись. І тепер я закриваю ці петлі італійським чином. Я зазвичай переношу всі лицьові на одну спицю, всі виворотні на іншу спицю, і потім вшиваю їх одне до одних. Так мені просто наочніше, зрозуміліше і менше тертя, коли я протягую нитку. Тут всього-навсього 6 петель. Отже, я заходжу сюди, заходжу в виворотну петлю, я її скидаю. Я подивлюся, як воно буде виглядати. Якщо воно мені зараз не сподобається, то я перероблю. Тому що можна було робити більше стіпків голкою. Заходжу в тильну виворотну петлю, прошиваю її спереду назад. Я сподіваюся, ви знаєте, як робиться італійське закриття, тому що я тут не вдаюся в деталі. Так, цю лицьову я знімаю, я її прошиваю і скидаю зі спиці, заходжу в сусідню, прошиваю. Так, як воно в мене виглядає з краю. З іншої сторони, тут уже і не треба гарний робити край, тому що він піде весь на виворотну сторону. Його не буде видно. Ми ж будемо зіпер потім пошивати. Тепер я йду в виворотну петлю, прошиваю виворотну, сусідню з нею захоплюю, прошиваю спереду назад. Якщо не знаєте, як робити італійське закриття, то подивіться відео Petit Knit. В неї всі ці відео у вільному доступі, на її сайті, не треба нічого купувати. Або подивіться відео української майстрині. Так, ще це прошиваємо. Прошиваємо виворотно. От я тут не знаю, я закрию 6 петель, але я прошию сусідні з ними петлі, чи як? По суті, це не має великого значення, тому що це все піде на виворотну сторону. Окей, я ще прошию оцю петлю, першу петлю коміра, але я її залишу на спиці, я з нею ще буду працювати. І цю петлю лицьову я скидаю із спиці. Я її прошила. Отак. Після цього я можу переходити до іншої сторони коміра. А це все поки що залишаю. Трошки довгий в мене хвостик, але хай поки що буде. Отож, права сторона вирізу готова. Ми повертаємося до лівої сторони і ми починаємо роботу знизу. Знову ж таки, починаючи від нижньої частинки цієї планки, і тих петель, що ми лишили. У мене тут є тросик окремий, у мене є спиця. Ця спиця, вона на 1,5 розміра менша за основний номер. І я беру шкарпеткову спицю. Я знову працюю, у мене одна шкарпеткова спиця і одна основна. Отже, я розвертаю роботу на виворотну сторону і починаю в'язати знизу.
Тепер я в'яжу порожнистою резинкою тут, поки не дійду до краю. Планки, прив'язую лицьову, виворотну перезнімаю, лицьову, виворотну перезнімаю, лицьову пров'язую і виворотну перезнімаю. Це моя остання петля в планці. Після цього я перевертаю роботу. І тут я переношу одну петлю із тих петель, що ми підбирали вздовж стінки горловини, і прив'язую її з лицьовою. Але знаєте що? А давайте я буду їх трошки перехрещувати. Мені здається, так краще, тому що з іншої сторони петлі перехрещувалися при прив'язуванні. Можливо, я не зовсім зрозуміла інструкцію Petit Knit. В неї там не вказано точно, як на мене. Можливо, я неуважно читаю. Давайте все-таки з цієї сторони я так само буду перехрещувати петлі планки. Тобто, ще раз, що я маю на увазі? Петлі, якщо в'язати класичним способом, то вони лежать таким чином. І я їх, оцю петлю перекладу не отак, я її перекладу таким чином, що вона в мене перехрестилася. Щоб по лінії з'єднання не було зазорів, не було отворів зайвих. Вона в мене злегка перехрещена, і я прив'язую її з першою петлею планки лицьовою петлею. От. І після цього я прив'язую порожнисту резинку. І тепер я повторюю ці два ряди, поки в мене не закінчаться петлі, що я набирала вздовж вертикальної стінки вирізу. Виворотний ряд, порожниста резинка. Оця перша петля, її треба підтягнути. У мене тут кінчик. Тобто виворотний ряд, порожниста резинка, а лицьовий ряд починається з прив'язування двох петель разом, одна петля горловини і одна петля планки. Не знаю, ви бачили це все? У мене фокус то є, то нема. У мене закінчилися петлі вздовж лівої сторони горловини. І останній ряд був лицьовий. Зараз в мене ряд виворотний на підході, але я його не буду в'язати. Я закрию петлі в цьому ряду. Вимірюю, скільки мені треба кінчика. Або не вимірюю, а відрізаю навмання. Ось тут 6 петель лише мені треба закрити. Так, протягаю на голку і закриваю це все італійським способом. Заходжу я цю лицьову ззаду наперед. Після цього я йду назад і заходжу в виворотну ззаду наперед. Після цього я повертаюся в лицьову, заходжу в лицьову, спускаю вже її. Заходжу в сусідню лицьову, прошиваю її ззаду наперед, повертаюся в виворотну, прошиваю ззаду наперед, заходжу в сусідню виворотну, спереду назад я заходжу. Ой, так трошки воно тут в мене, ви розумієте, що тут ситуація ще не зрозуміла. Повертаюсь в лицьову, прошиваю сусідню лицьову. Я думаю, ви знаєте, що я роблю. Тут не треба якоїсь мега-супер-пупер краси. Ви, звісно, не перезатягуйте нитку і старайтеся все-таки робити по-божеськи, але це все піде на виворіт і ніхто особливо його й не буде бачити. Так що це? Я заходжу в сусідні петлі, щоб якось закріпити ту всю ситуацію. Загалом якось так. Там можна потім ще якось гарно підшити, коли буду ховати ниточки. Поки що я це все спускаю. І я зараз буду складати горловину вдвічі. А поки що в мене є ліва сторона і права сторона обробки для зіпера.
Так, тут я шию, точніше зв'яжу свій комір докупи, зігнувши його вдвічі. Але дивіться, от в мене питання. В інструкції Petit Knit вказано обрізати нитку після того, як я закінчила по висоті з коміром. Ну сам, я обрізала нитку. Я послухалась розумної жінки, авторитетної жінки і обрізала нитку. Але тепер мені цей треба комір зв'язати докупи, і мені би ця нитка дуже би знадобилася, знаєте, в плані не обрізана. Я розумію, що не завжди у майстринь, наприклад, є декілька мотків. Я, наприклад, це в'язала з одної бобіни. Ну, як з одної бобіни. Технічно можна сказати, що з одної. Але ж, якби я знала, що ця нитка знадобиться, я б знайшла спосіб відмотати нитку окремо на обробку отвором, але тут залишити цілісність. Ну, я цього не зробила. Тепер мені треба повертатися в це місце і буде в мене зайві хвостики. Мені треба зараз оці петлі пров'язати разом з цими петлями, що я сформувала під час набору петель для горловини. Тобто я буду пров'язувати їх разом. Чи зможу я пров'язувати відразу з тросика, щоб не переносити це все на спицю? Ну, в інструкції згадано, що треба ці всі петлі перенести на спицю, у мене вони на м'якому тросику. Проте я не хочу робити зайвих рухів. Я спробую пров'язувати відразу разом, отак. Я можу пров'язувати їх і шкарпетковою спицею. А що? Я і так їх буду відразу закривати. Я спробую на початковому етапі залучити той кінчик, що в мене вже був. А потім я візьму нову нитку. Така непроста ситуація, тому що я лінуюся перенести на спицю петлі, можливо, я їх перенесу все-таки. Ну, незручно прив'язувати відразу з кабеля, я вам скажу. Все-таки краще перенести на щось тимчасове. Давайте я буду потрошки їх переносити і буду прив'язувати відразу. Там перенесу 15 чи 20 штук і буду їх прив'язувати по ходу. Кабель витягну, щоб було простіше. Я просто зміщу оцей кінчик подалі від цього місця, бо тут в мене і так уже 3 кінчики, які треба ховати. Я його трошки зміщу на 10 см в сторону, щоб не перевантажувати просто одне місце, одну локацію. По суті, я пров'язую разом одну петлю з одної спиці, іншу петлю з іншої спиці. Незручно це, але це всього-навсього один ряд, можна потерпіти. Так, в фокусі воно чи не в фокусі? Матінко Божа. Так, одна петля. Пров'язую з одної спиці, з другої спиці, і я ці 2 петлі разом пров'язую лицьовою. Після цього я беру другу петлю і перекидаю її через першу. Тобто я їх відразу і закриваю. Я їх пров'язую і відразу закриваю. Ще раз. 2 петлі пров'язала разом і перекидаю другу петлю через першу. Так, фокус не фокусує. Там, де треба, не фокусує. А мені треба, щоб фокусувало. Таким чином я йду до кінця. Мене заносить в сторону, тому що мені незручно пров'язувати. Ось вийде отака от доріжка на лінії з'єднання. Ну і остання петля, у нас немає пари, тому що ми після кожної набраної петлі для горловини робили по одному накиду на тросик з виворотної сторони. Тому в нас все-таки цих накидів на тросику на 1 штуку менше. І останню петлю я просто пров'язала, і я перекинула через неї сусідню петлю. І тепер я просто
закінчу своє закриття горловини таким от чином. Так воно виглядає з виворотної сторони. Є така акуратна доріжка, яка укріплює горловину. Сподіваюся, нічого не затягнула особливо. Я оформила тепер горловину. У мене дуже багато кінчиків. Мені не подобається, що в мене дуже багато кінчиків. Тепер мені залишається вшити блискавку, але перед тим, як вшити блискавку, я хочу зробити ВТО. По-хорошому, краще зробити ВТО. З іншої сторони, я не думаю, що в мене будуть якісь метаморфози. На рівні горловини в мене подвійне полотно, трошки нижче. В мене одинарна планка, але до цієї лінії виворотної її не буде особливо видно, тому що фасон такий. Я провела вологотеплову обробку і настав час пришивати зіпер. Ну, ангора після ВТО особливо не змінилася. Зіпер трошки довший за те, що я прив'язала. З іншої сторони, ситуація зараз ще не зовсім зрозуміла, тому що я його не почала доєднувати до полотна. Перш за все, я загинаю ці краї. Вони так не дуже просто загинаються, щоб вони не заважали. Потім я його вселяю в полотно, і я буду закріплювати його шпильками. Спочатку з зовнішньої сторони, потім з внутрішньої сторони. Тут в мене, поки є горловина, подвійне полотно, а потім вже буде одинарне. Він буде якби голий з виворотної сторони. Ну, основний нюанс в тому, що зіпер не розтягується, а в'язане полотно, воно еластичне. І з тим треба обережно. Треба його розмістити так, щоб він нічого не стягував і нічого не розтягував. Доєднувати я буду його шпильками китайськими. І після того, як я закріплю одну сторону шпильками, я його почну закріплювати з іншої сторони, з цієї. Треба бути уважним, щоб однакову кількість зіпера закріпити з обох сторін. Ну, то треба час від часу його застібати, розстібати, дивитися, що твориться. Для мене це буде непросто, тому що я це роблю перший раз. Але я сподіваюся, що обійдеться без оказій. Знову ж таки, я його буду закріплювати, і я сподіваюся, що все-таки мій виріз не довший за сам зіпер. Ну що, я починаю, мені незручно, тому що в мене телефон перед носом. Я можу почну щось робити, але, знаєте, це все-таки робота тонка, і я можу натворити біди, якщо я буду фільмувати таким чином. Ця тканина не має заходити на сам зіпер, і так, щоб і зіпер занадто не був видний. Якось треба дуже-дуже уважненько з цим. Треба знайти баланс, одним словом, щоб не було забагато оголеного зіпера, і щоб в'язане полотно не находило на сам зіпер. Я так думаю, що так якось так. Щоб зіпер був ледь-ледь видний. Зробити? Ну, як я це буду робити? Я буду закріплювати шпильками. Я ще раз кажу, що мені незручно. З тим, що в мене перед носом телефон. Ну, тому я так просто один раз покажу. Ну, якось так, але я зараз криво зробила. Я зараз вимкну телефон і почну робити нормально. Важлива поправка до цього моменту. Коли ви відміряєте собі нитку, відміряйте так, щоб її вистачило в одну сторону, потім ще на центр, щоб її вистачило, і в іншу сторону. Тобто відміряйте собі довшу нитку, ніж я вам говорю у відео. Вона має пройти отак, так і так. Таким чином ми прив'яжемо без обриву нитки від початку до кінця. Я особисто не люблю ті всі зайві з'єднання ниток. Якщо вас це не напрягає, можете відміряти коротшу собі нитку і потім доєднувати нову. Але в такому разі ви оці шпильки заколюєте таким чином. Тут вони йдуть згори донизу, в тому напрямку, в якому ви будете шити, щоб ви потім собі не покололи пальці, як це зробила я. В цьому напрямку вони підуть в цю сторону, а потім, коли ви будете з цієї сторони закріплювати, то вони вже будуть йти в цьому напрямку. Знизу до гори будуть. Щоб коли ви будете зшивати, щоб ці голки вам в пальці не втикалися. Це другий момент.
Я вчусь на своїх помилках і розказую вам. Я закріпила шпильки, і в мене якраз весь зіпер на це і пішов. У мене було 23 см зіпера, і він весь в мене по довжині пішов на цей розріз. Ну, здається, я нормально закріпила. У мене тепер є пересторога стосовно того, що ангора буде забиватися в зіпер. Можливо, я на 1-2 мм буду робити все-таки більший відступ між зіпером і ангорою, тому що не хочу, щоб в мене потім були проблеми із пухом в самому зіпері. Ну, буду я пришивати. Виявилося, що у мене немає підходящого кольору нитки. Чорний не піде, тому що він відрізняється по насиченості, а от коричневий, ну він так само відрізняється. Я не знаю, я просто не хочу йти шукати нитки. Зараз уже пізній вечір, плюс погода погана. Я спробую пришити цим, мабуть. Ну, по насиченості оці в мене найближчі. У мене взагалі швейних ниток мало. У мене буквально декілька котушок. А ну, словом так, нам треба нитку скласти вдвічі, і щоб її вистачило на одну сторону. Складаємо ми нитку таким чином, щоб ці два кінчики були поруч. Їх не видно, щоб вони були поруч. І протягаємо через них голку. Точніше, протягаємо їх в голку. І таким чином у нас на кінці є от така от штука. Петля, можна сказати. Почну я пришивати згори. Господи, з якої сторони краще, я не знаю. Я правша, я тягнуся до цієї половини. Перш за все, я, мабуть, закріплю оцей зіпер. Саме ту частинку зіпера, яку я зігнула вдвічі. Знову ж таки, перед камерою мені важко, тому що вона мені заважає. Давайте я спочатку на самому зіпері закріплю цю нитку. Ой, господи, поможи. Не за товсту я взяла голку. Вона якась така доволі товста. В тканину вона приходить з таким опором. Можливо, це добре. І отут, коли я вже притягнула, я заходжу в цю петельку і таким чином я закріпляю нитку. Не критикуйте мене за мої швейські навички, тому що я не шила 25 років. Я вважаю, що я закріпила нитку, а тепер з Божою поміччю я буду вшивати зіпер. Мені страшно. Мені страшно. Я, крім того, що я ще нічого не бачу. Так, я прошиваю, і мені треба прошивати це все в тому самому стовпчику з петель. Нічого мене не слухається в цьому житті. Речі проти мене. Так, в якому стовпчику я буду тут все прошивати? У мене є краєва петля. І давайте я буду кожного разу виходити за нею, робити за нею, та? Потім заходити на рядочок нижче за нею. Акуратно під нею заходити назад. І тут в мене зараз все криво, тому що я ще не навчилася. Ми вчимося разом. Чому це тут? Цей пух буде заважати. Бачите, цей пух? Так, я прошила під нею. З лицевої сторони нитки не видно, вона вся захована в пухах і ангорах. Тепер я прошиваю зіпер, щоб він зійшовся. Ага, давайте пришивати відразу. Чорт. І буду тут прошивати. Я буду відразу прошивати і лицеву сторону, і виворотну сторону. Ви зробите краще за мене. Я вірю в те, що ви подивитесь на мене і зробите краще. Тепер я тут так само проходжу в стовпчик за краєвою петлею. Давайте я ще піднімуся з виворотної сторони на один ряд вище і прошию.
Візьміть тоншу голку, ніж в мене, бо цією важко. Я поміняю голку на нормальну, бо це не діло. Я думала, що з нею буде нормально, але в неї не нормально. Треба тоншу взяти. Взяла тоншу голку. Я ще з виворотної сторони піднімусь на один ряд. Я не думаю, що треба якась точна акуратність. Головне, щоб з зовнішньої сторони не було видно цю нитку. Я буду стібочками невеличкими йти згори донизу. В кожному ряду буду робити прокол. І буду з'єднувати лицьову і виворотну сторону. На початковому етапі такий мегаперфекціонізм може і не потрібний. Там не треба в кожному ряду прошивати. Можна і навіть в кожному через ряд прошивати, але так, щоб воно все було на однаковій відстані від зіпера. Плюс з виворотної сторони ви так само прошиваєте і ви пильнуєте, що ви робите. Після того, як закінчується подвійний комір, починається прошивання без підкладки. І це дуже шкода, знаєте. Я би спробувала все-таки не закривати цю панель, коли ми дійшли до кінця коміру, а все-таки вив'язати ще полоску до самого низу, щоб її можна було прошити і заховати блискавку. Але я зробила по інструкції, і в мене тут є таке от оголення зіпера. З іншої сторони, це не буде особливо видно. Воно може бути видне, це оголення зіпера. В такому випадку його видно. Як ви бачите, чи це дуже критично? Ну, я не знаю, вирішуйте самі. Я би все-таки наступного разу спробувала прив'язати отаку от полоску в'язану і потім би її прошила. Нитка в мене ніби міцна, вона не мала би порватися, якщо вона за щось зачепиться хіба що, і я дуже потягну. Тобто я шила згори донизу, потім я прошила пару стіпків вздовж горизонтальної частини, і потім я пішла знизу догори. Знаєте, тут після пришивання у мене тут трошки піднімається цей зіпер на фоні коміра. Я не можу вам нормально показати, бо в мене киця. Але ви бачите, що цей зіпер припіднімає комір. Намагайтеся не розтягати особливо в'язане полотно по цьому зіперу, бо мені здається, що я все занадто розтягнула, принаймні на цьому етапі. З іншої сторони, краще хай воно трошки припіднімається, ніж якби воно опускалося. Переробляти я не хочу, я хочу поносити і подивитись, може тут немає нічого страшного. Буває таке, що здається трагедія, а потім ти його носиш і все нормально. Ну, загалом я пройшла цей зіпер на четвірку, я думаю. Можна було би краще, але і так непогано. Я розумію, що майстер-класи не користуються популярністю, а з іншої сторони, я не хочу знімати відео спеціально для каналу. Якщо ти вважаєш себе блогером, то маєш хоча б раз в тиждень чи раз в 2 тижні випускати відео на певну тему, якісь інформаційні підбірки робити. Ну я не хочу спеціально для відео сидіти і збирати інформацію. Я так робила в минулому, декілька моїх відео були за цією схемою, але знаєте, я не бачу для себе великого змісту в цьому, тому я просто буду знімати і показувати вам те, що я роблю. Тому що інші дівчата роблять непогані випуски. Я не думаю, що я додам до таких загальних більш тем щось нове. Якщо я буду відчувати, що я дійсно можу щось додати нового, то я випущу якесь таке відео. З іншої сторони, в цьому світі немає нічого нового, і це все інтерпретації, коментарі до коментарів, ви зрозуміли. Дякую вам за перегляд. Я думаю, мало хто дійшов до кінця цього відео, але я вам дуже вдячна. Вдячна за те, що ви підтримуєте мій канал, тому що це, я думаю, героїзм додивитись моє відео до кінця. Я стараюсь довести його до людського вигляду, але під час монтажу в мене відчуття шоку. Тому що я з дуже сирого матеріалу маю зліпити щось зрозуміле, і я не розумію, чи воно зрозуміле для інших. Так що давайте так, якщо у вас є зауваження, пишіть. Мені потрібні зауваження конструктивні, тому що я можу бути неадекватною. Таке життя. Дякую вам ще раз, бувайте, бережіть себе і, можливо, ще якось побачимось.